Чорнобильський Шерлок Холмс або Володимир Колінець. Отже, мова йтиме про несподівані журналістські розслідування. А конвертуємо захоплення у телепроект «Назбиране» і розглядаємо досьє тематичних історій про різне. Володимир Колінець – особистість неординарна, депутат Верховної Ради першого скликання, громадський активіст, журналіст, ініціатор патріотичних акцій. Усе і усі, що підозріло виглядають, говорять чи роблять під особистим дослідницьким прицілом. Відтак за роки пан Володимир заархівував безліч газетних вирізок на різноманітні теми. Усе особисто перечитав і акуратно посортував у папки. А те, що написано пером, того й не витягнеш волом. У мене в квартирі більше 300 папок. В трьох кімнатах і в коридорі. Всі посортовані. Є на кожну папку, на кожній папці каталог є складений. Є ще фотоальбоми. Більше 20 папок – це фотопапки. Є ще окремі, збираю журнали, наприклад, журнал «Персонал», «Український тиждень», журнал, є повністю журналу «Рада» папки нашої обласної ради. Він тепер вже не виходить, а він виходив кілька років, такий цікавий був журнал. Є газети, які вже не виходять, наприклад, «Молодь України», «За українську Україну», тобто старі газета, українська газета, ці старі такі газети, які вже не виходять. Є в мене, вони зібрані в окремих папках. Ну і багато в мене є досьє на цікавих дуже особистостей. За підсумками 2007 року став переможцем українського національного конкурсу в галузі журналістське розслідування, антикорупційне журналістське розслідування. Дали мені тоді присвоїли мені, ну, зробили мене переможцем тоді на цьому конкурсі. І за статтю до президента «Заберіть від нас стойка». За статтю «Заберіть від нас стойка». Викривальний матеріал на стойка. І мене тоді нагородили, тоді поїздкою на Чорне море, після цього як переможця журналістського конкурсу. Так що я займаюся далі такою основному викривальною діяльністю. Журналістською, викривальною діяльністю. І тому саме збираю матеріали в основному такого характеру. Звісно, улюблена підшивка про себе. Пригод було за життя чимало, журналісти й писали. Мої виступи в Верховній Раді, потім мої суди, як я судився з «Свободою» газетою, потім з «Надалом» судився, папка судів, потім є папка моїх статей, багато папок є моїх статей. От. І є спеціальна папка, в якій є матеріали про напади на мене, про моє побиття, як мені влаштували автоаварію, як на мене напали в під'їзді. Спеціально друковані матеріали теж є. Далі тема патріотична або дітище Володимира Колінця – Народний рух України. І у мене досьє Народного руху одне. Це доповідна записка комуністів, які були на установчих зборах Народного руху. Вони дивилися, спостерігали, як в нас в Тернополі проходили установчі збори Народного руху, і потім написали в обком досьє. Є окрема папка про Бойка. Я Бойко, взагалі колись він був в Народному русі, він був головою Народного руху в Тернополі. На початках він діяв чесно, принципово. Але потім Бойко, як відомо, зрадив Чорновола, створив рух, такий прокучмівський рух створив. От і Народний рух за єдність. І таким чином він дожився до того, що викидав тапочки з кабінету Чорновола, коли пішов на розкол. Комуністи аплодували, коли Бойко в Верховній Раді, коли Бойко і інші рухівці вийшли з Народного руху. Це
створили свою фракцію. Це сприяло тому, що організовували. В той час Чорновіл був в такому відчаї, і це якраз цей момент вибрали владні структури, щоб організувати йому автоаварію, який він загинув. Найповніше досліджував тему виборів, особливо на місцевому рівні. Мало хто пам'ятає, але у 2006 році на мера Тернополя балотувався 21 кандидат. Взагалі про діяльність і болючі питання чиновницького дозвілля мовити, не перемовити. Є в мене папка, вона вже занадала про те, як де дерибан землі в Тернополі, дерибан парків, скверів, землі, незаконні забудови. От, наприклад, парковий дерибан по-свободівськи. От. І моя стаття, таку владу потрібно гнати в шию. Це я про Тернопільську міську і тодішню обласну раду. Найповніше досьє про чинного президента та його команду, у тому числі і про Тернопільську адміністрацію. Є в мене на Порошенка папка, так само вже російські гроші президента України. Російські гроші президента України. Тобто за останні два роки підприємство Петра Порошенка в Росії сплатило до тамтешнього бюджету майже 1,5 мільярда гривень. Про це, що його бізнес в Росії, і він бізнес в Росії йде податок в Росію. Потім таємні банківські рахунки Порошенка. Президент далі приховує свій контроль над рядом заокеанських фірм, що працюють у безподаткових режимах. Прибутки банку, що належить Порошенку, і нині виводять офшорні зони за океан, щоб уникнути оподаткування і не платити податків в Україні. Потім є мафія, переходить на службу до Порошенка. Люди, що конвертували бюджетні кошти в готівку для партнера партії Тимошенко і Януковича, тепер обслуговують партійні інтереси Порошенка. От. Є, як партія Порошенка гуляє. Тобто, коли закінчували старий рік, ходили в блок Петра Порошенка, ходили депутати, ходили в Київ в другий ресторан, і там 0,70 ресторан, 0,75 пляшка, літрова пляшка коньяку коштує 15 тисяч гривень. От. І танцювали там артисти за 40 хвилин 150 тисяч гривень платили. А, є ще в мене нова папка, барна Овчарук. Це безпрецедентний випадок. У 2012 році Овчарук був засуджений, в мене є вирок суду, на 2,5 роки позбавлення волі. І він за отримання хабара в кабінеті від жінки 500 доларів. І він після цього став головою обласної ради. Спочатку він став заступником з гуманітарних питань, Овчарук, заступником з гуманітарних питань, а потім він став головою обласної ради від блоку Петра Порошенка. Він. Там же відомо було, що там блок Петра Порошенка взяв перше місце на виборах до обласної ради. Але вже не було кращої кандидатури, якоїсь більш достойнішої кандидатури. Обрали, з подачі Барни обрали Овчарука. З 18 депутатів до обласної ради потрапило від блоку Петра Порошенка. І з них 10, що раніше були в єдиному центрі, то це така прорегіональна партія. І висіли на стопі ганьби. Кривжучук, Білик, один Білик, Любомир, Білик Іван, інші. На стопі ганьби вичили, коли йшла Революція Гідності. І тепер вони там в блоці Петра Порошенка і стали депутатами обласної ради. От стаття є, на стопі ганьби перераховано, хто там з них був. Головна леді журналістських розслідувань Юлія Тимошенко. Кримінальні гріхи Юлії Тимошенко, проти якої була порушена за єдині енергетичні системи, була порушена кримінальна справа і в нас, і в Москві. Правда, вона поїхала до Путіна на один день, і в Москві справу закрили, а в нас довго не закривали. От. Потім є звернення громадських організацій, тернопільських політв'язнів і репресованих до Юлії Тимошенко
тому що коли вона пішла на коаліцію з партією регіонів у Верховній Раді. Потім є на Юлії Тимошенко брошура «Хмари. Битва за Україну або подвійне обличчя Леді Ю». От. Ну і є в мене дуже цікавий матеріал. Це контракт, який контракт між відкритим акціонерним обществом «Газпром» Москва і Національною акціонерною компанією «Нафтогаз Україна». Це коли вона підписала в січні 2009 року на 10 років контракт, такий принизливий для України на кабальних умовах підписала. Ну і ще є про, як Юлія Тимошенко одягається, окремий матеріал. Канцлер Німеччини Анджела Меркель, на відміну від Тимошенко, не належить до модниць. Тут показані всі її модні сукні Тимошенко. Є й серія позитивних папок. У них Герета, Крупа та улюблений президент Вацлав Гавел. Матеріали про Гавела. Я з ним особисто був знайомий. Я про нього писав статті. Був я в нього в кабінеті в Празі. За допомогою Гавела мені вдалося відкрити державне, не приватне, державне підприємство, спільночеське українське підприємство «Добра вода». От. Гавел – це був дуже чесний президент, і він їздив на роботу на велосипеді. Вацлав Гавел, вже покійний. Є в мене папки статей Демидася, Ярослава Демидася. Це дуже цікавий публіцист, дуже цікавий публіцист. Друкується в газетах різних, основному він друкується в... Особливо він друкується в «Новій Тернопільській газеті». Наприклад, останні статті «Чим завершить міністр Аваков?» «А що, коли завтра війна?» Ну, дуже багато цікавих є. Є в мене такий позитив папки на Герету і на Крупу. Це відомі люди, вони вже не живуть, на жаль. І я писав про них в газетах, в журналах про них писав. І я маю про них теж цікавий матеріал. Багато із почутого несе негативний настрій. Це, можливо, компромат, подумаєте? Ні, Холмс, я не суну носа у чужі справи. Пардон, захоплення.